все видно. Ну, я думаю, не хватает нам очень артиллерии здесь. Вот конкретно здесь, на этом участке, артиллерии не хватает очень сильно, потому что на наши 8, так сказать, выстрелов, их 48 идет, понимаете. То есть все-таки пока у них превосходство в артиллерии. Ну, это... Мы держим их. Держим на этих позициях. Мы им не даем пройти дальше. Собираем силы. Соберем, ударим. Напряженно. Вчера полетело прямо отсюда. Прямо над нами. Розірвалось. Зранку там лягло десь трошки, теж метрів 10-20. Ну так, як на війні. Дату не було, от, з мого взводу всі живі-здорові. Ну, на рахунок орків, я думаю, що є в них. Є в них. Гарно працює наша артилерія, так що все нормально в цьому плані. Я ще жду капітана. Херсон ми визволимо, це точно. Не віддамо його москалям взагалі, ні клаптика землі. Для того ми тут і стоїмо, для того ми тут стоїмо, щоб наші діти не воювали вже. Щоб ми вже раз закінчили, блін, вже це питання раз. Хвата вже. Взагалі, яке видання?